І в продовження нашого служіння давайте ми звершимо коротку молитву за слово, яке перед нами. Ми просимо, Господь, благослови сьогодні нас, щоб ми могли, переживаючи таку радість і вдячність Тобі за все, що Ти даруєш нам в нашому житті, відкрити своє серце для Тебе, для Твого слова. І саме те, що Ти хочеш прошепотіти всередину нашого єства, скажи сьогодні. А ми дякуємо Тобі знову і знову в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка, дорога церква. Я радий сьогодні вітати вас. Дуже приємно усіх бачити. Дуже радий вітати усіх, хто сьогодні знаходиться в цьому залі. Можливо, ви завітали до нас вперше. Може, ви не перший раз в церкві. Я знаю, що є певна категорія людей, які завжди приходять на наші вистави подивитися. І, можливо, ви з певною регулярністю відвідуєте. Ми дуже вам раді. А можливо, ви гість з іншої церкви. А можливо, ви дивитеся нас онлайн. Ми дуже раді сьогодні кожному, хто приєднався до нас в цей прекрасний день. Хоча ми живемо у непростий і буремний час, ми живемо у час потрясінь, але коли ми оглядаємося назад, ми можемо сказати разом, незважаючи ні на що, до цього місця допоміг нам Господь. І цей день подяки – це наш шанс, наша можливість визнати, що ми абсолютно залежні від Нього, і сказати «Спасибі, Господи, бо це Ти був з нами». Перед нами буде декілька молитов, але спершу я хотів би залишити декілька думок для наших роздумів. Не знаю, як було у вас, але в моєму дитинстві, коли тобі щось давали, батьки дивилися на тебе і запитували, а що треба сказати? Було у вас таке чи не було? Інколи, коли ти вставав за столу, на тебе дивилися дуже пильним поглядом, і чи поглядом, чи навіть вслух натякали, а ти нічого не забув сказати? І, як правило, ми всі знаємо правильну відповідь, але в душі зароджувалася інша. Відповідь – дайте ще, правда? Вдячність. Нас з дитинства привчали до вдячності, і ми інколи ставимося до вдячності просто як до якоїсь формальності. Але мені дуже подобаються слова відомого іспанського письменника Мігеля Сервантеса, який зазначив, що ніщо не обходиться нам так дешево і разом із тим не ціниться так дорого, як елементарна людська вічливість. Здається, просте слово «дякую», а вже серце відкривається. Що ж тут такого в тому слові? Але коли ти зробив комусь ще якесь добре діло, чи якусь добру справу, ти підсвідомо очікуєш реакції, просто щоб звіритися, чи все гаразд, чи ти зробив все правильно. І слово «дякую» воно будує зв'язок. Просте слово «будь ласка». Здається, можна просто написати «зроби те і те», але потім подумав, ні-ні, буде грубувато звучати. Додаєш кому і пишеш «будь ласка». І вже звучить зовсім інакше. Ніщо нам не обходиться так дешево і не цінується так дорого, як вічливість. І також, звичайно, вдячність. Тож, згадуючи отой досвід вставання в дитинстві за столу або отримання подарунків, я сьогодні назвав нашу коротку розмову «Чи ти усе сказав?» Або простіше, «Ти усе сказав?» Ви скажете, кому? Кому я маю щось сказати? Я хотів би, щоб ми поглянули на декілька напрямків, чи ми нічого не забули, чи сказали ми усе і усім, кому нам варто сказати своє дякую. Насамперед, я хотів би подивитися на одну нестандартну річ. І, можливо, для когось це стане здивуванням, але я глибоко переконаний, що нам треба навчитися дякувати, зокрема, самому собі. Ви скажете, як це дякувати самому собі? Що це? Погладити себе по голівці і сказати, ти молодець? Скажу вам по секрету, інколи і так треба зробити. Чому? Тому що світ, в якому ми живемо, дуже токсичний. Світ, в якому ми живемо, дуже агресивний. Багато із нас зростали в радянський час, коли гідність особистості не надто толерувалася і заохочувалася. Та навіть в пострадянський час, в дитячих садочках, в школі було багато моментів, де ми переживали приниження. І інколи усвідомити, що з тобою не все так погано, і навіть самому собі сказати, послухай, все гаразд. Ти не тільки той, хто зазнавав поразок, чи робив невдачі, чи чув на свою адресу якісь критичні зауваження чи докори. Подивись, в твоєму житті є ще щось хороше. Тому в якомусь сенсі це такий психологічний захист. Але коли я кажу про подяку собі, я маю на увазі не тільки це. Коли я кажу про подяку собі, я маю на увазі дуже глибоку, важливу істину, яку ми бачимо в характері самого Бога. От якщо ви зловите це, повірте, і почнете застосовувати це просто як практику, ваше життя трошечки просвітліє. Дивіться, що сказано в першому розділі книги «Буття», перша книга Біблії. Я процитую декілька віршів, але вони всі подібні. «Буття 1.10. Назвав Бог сушу землею, а зібрані разом води назвав морями. І побачив Бог, що так добре».
Він глянув, він щось зробив, потім подивився і каже: «О, добре». Потім дивіться далі, 12 розділ. «І породила земля лугові трави, що розсівають насіння за родом своїм, і дерева, що приносять плоди, і побачив Бог, що це добре». 18 вірш. «І сказав Бог, нехай постануть світила на небозводі, і побачив Бог, що так добре». І це повторюється знову, знову і знову протягом всього першого розділу, аж доки в підсумку Господь не робить висновок. «І оглянув Бог усе, що Він створив, і було воно дуже добре». Дуже добре. Бог щось робив, а потім зупинявся і казав: «Ну, добре ж вийшло». Браті і сестри, нам треба навчитися цінувати те добре, що в нас виходить. Буквально вчора я говорив з одним чоловіком, який працює в великій християнській організації. Він каже: «В нас є одна проблема. І наш керівник, набираючи людей на роботу, перевіряє на відповідність по дуже цікавому критерію. Коли ви приходите на співбесіду, він ставить вам запитання. Каже: скажіть, будь ласка, як мінімум 5 речей, що у вас виходить добре? Що ви вмієте?» І багато людей впадають в ступор. А вони не звикли дивитися на себе з цієї точки зору. Вони звикли дивитися на себе з позиції, що в мене не виходить, де мені треба ще більше постаратись. І одразу хочу сказати, друзі, колись пастор Пилип про це сказав, що халтурщиків з'їдять люди, а перфекціоністи з'їдять самі себе. Якщо ви халтурщик, то це, що я зараз говорю, не для вас. Якщо ви халтурщики, то вам потрібно дійсно виправлятися і вдосконалюватися і так далі. Але багато хто з нас, ми не халтурщики, ми максималісти, в нас завищені вимоги для себе. І дуже часто нам не треба, щоб нас з'їдали люди. Ми самі себе з'їмо. Я признаюсь по собі. Закінчується служіння, я приходжу додому, вгадайте, що я роблю? Окрім того, що лежу. Я прокручую служіння знову і знову. Як ви думаєте, я прокручую служіння, думаючи про те, що мені вдалося донести для аудиторії? Я прокручую його знову і знову, аналізуючи, де я зазнав поразки. Буквально недавно я проповідував в одній церкві, і я проповідував зранку і проповідував в іншій церкві ввечері. І коли я проповідував зранку, мені здалося, що я був свіжий, все було гаразд, і моє слово досягнуло сердець людей, і я був задоволений собою. Зранку все було більш-менш. Але під вечір, як я не раз вже нагадував, моя нервова система виснажилася. І коли я попроповідував ввечері, я думав, що це найгірша проповідь у моєму житті. Я прийшов в те місце, де ми ночували, це не було вдома. Я прийшов, і я, напевно, ще десь півтори години мучився тим, що в мене не вийшло, що мені не вдалося. Ви знаєте, я відважився і написав служителю, який мене запрошує, я відважився і написав йому: «Слухай, вибач, мені здається, що я сьогодні ввечері сказав далеко не найкращу свою проповідь». А він написав мені, каже: «Я знаю, після 9 вечора ти колись розказував, в тебе таке буває. Ти втомлений, тобі здається, що тебе ніхто не любить. Ми тебе любимо, і Бог тебе любить». І мені відлягло. Ви знаєте, друзі, інколи треба, щоб це сказав хтось зі сторони. А інколи треба, щоб ти сам це сказав собі. Чого? Дивіться. Чи є в нашому житті недоліки? Є. Чи є в нашому житті щось не вийшло? І скажу вам по секрету, я прийду сьогодні додому і буду внутрішньо прокручувати цю проповідь, і я знайду, що в мене не вдалося сьогодні сказати. Як мінімум, на першому потоці я вже знайшов. Але навіть при цьому всьому мені потрібно переналаштувати свій мозок. Чекай, а хороше щось було? Те, про що можна сказати: «Ну, добре ж. Ну, добре. Ну, це не вийшло, але є щось, що вийшло». Але наш мозок, він же ж так створений, він так запрограмований, що він вишукує, що не так. І він концентрується на негативі. Я не раз це повторюю, новини ви дивитеся. Вам же ж не показують новини. Живе сім'я нормально, чоловік любить дружину, дітки їх слухаються. Про які сім'ї в новинах розказують? Там, де чоловік покусав дружину, де дружина надгризла чоловіка. Ну, в основному про таке, правда? Навіть кажуть, що якщо собака вкусила людину, то так собі новина. Якщо людина покусала собаку, це прям супер новина. Всі про це будуть говорити. Чудово. Ми націлені на негатив. І чи правда, що є і те, і те? Є. Є негатив, це правда. Але послухайте, є і позитив. Інколи треба просто заспокоїтись, подивитись на те, що ти зробив, і порадіти. Віться, чому Біблія нас вчить? Це показано в Ісусових словах. Ісус розказує притчу. Каже, в одного чоловіка загубилася овечка. А потім він її знайшов. І що робив? Сварив її, де ти лазила, правда? Так чи ні? Розказував сам собі, який же я поганий пастух, що я її загубив. Ні, він знайшов і що зробив? Потішився, порадів. Одна жінка загубила гроші. Одну монету з 10 драхму загубила. Мила в хаті, все поприбирала. Знайшла ту драхму і написано, так ще зраділа, що влаштувала зустріч для своїх друзів і ще й більше потратила, я думаю, ніж ту драхму, яка знайшла. Чого?
Бо в цьому є принцип. Ти щось знайшов, в тебе щось вийшло. Ну, порадій цьому, заспокойся. Сам Ісус, ми ж пам'ятаємо ці слова, написано, що Він на подвиг душі своєї буде дивитися як? Із задоволенням. А послухайте, а про який подвиг іде мова? Про страждання, про хрест, про муки. Але Ісус навіть у цьому всьому бачить задоволення. Заради чого я це зробив? Так, був Іуда, який відрікся, але Ісус оглядається назад і не згадує, о, точно, мене ж Іуда зрадив, розбив мені серце. А Він шукає те добре, що вийшло. Він дивиться на тих людей, які приймуть звістку Євангелія, на тих людей, за яких Він постраждав, і ця жертва не буде даремною. Браття, сестри, Він на нас з вами дивиться і дивиться на подвиг душі своєї із задоволенням. Через це я завжди кажу так. От, як правило, День подяки, він же ж в культурі, як правило, пов'язаний з Днем урожаю, з погадами про важку працю, потім про те, як зрощувалася якась городина чи плоди в саду. І потім в кінці, вже восени, чого День подяки восени? Бо традиційно дякували Богові за врожай. А от якщо ми говоримо про врожай, ви дивитесь на свій город, чи на своє поле, чи на свій сад, скажіть, будь ласка, на полі, що треба, щоб був врожай? Треба позбутися зайвого, правда? І треба посадити щось добре. Ви не можете не позбутися бур'янів, і тоді у вас буде врожай, бо бур'яни заважають. Треба боротися з бур'янами. Тобто, давайте перекладу. Треба боротися з негативом, з чимось поганим, треба. З гріхом в своєму серці, зіпсованому, треба боротися, треба. Треба свою гріховну плотську натуру смиряти, треба. Але знаєте, в чому біда багатьох християн? Ми тільки на цьому зациклилися. І ми боремося з гріхом, боремося, боремося. Але окрім того, що боротися з поганим, треба і заохочувати добре. А добре, ти щось посадив в своєму житті, ну ростеш там щось добре. Росте. Дух Святий в твоєму серці працює, плід Духа зрощує. Любов, радість, мир, довготерпіння. Є оці, може вони в зародковому стані, але є воно, є. Поливай його. Не тільки борись з бур'янами, заохочуй добре. Сьогодні науковці кажуть, що таке поняття, як позитивне підкріплення. От в сім'ї діти в нас зростають. Ми можемо весь час боротися з бур'янами. То не так зробив все, не так зробив. Що ми зробимо з дітьми? Вибачте, я відійдуюся тої кафедри, ми їх задовбемо, правда? Це не значить, що нам не треба їм докоряти. Це не значить, що не треба їх виправляти. Треба. Але якщо ми будемо тільки це робити, а не будемо поливати добре, то ми багатого не досягнемо. Ми маємо боротися з негативними явищами, але при цьому треба підловлювати дітей не тільки на помилках. Підловлюйте їх на хорошому. Вони щось отримали. Ви йому сказали помити посуд, і він помив. Половина тарілки ще жирна, але вже ж помив, правда? Скажіть йому за це дякую. Хтось зааплодував, когось явно торкнулося. Ця дитина поприбирала в кімнаті. Ну, ще не так чисто і ідеально, як ви хотіли. Але вже одежа валяється не на підлозі, а вже на ліжку. Це вже ж досягнення, правда? Вже серйозний прорив. Подякуйте. Треба відслідковувати ці маленькі рухи вперед, цей маленький прогрес. І дякувати. І іншим людям, і відслідковувати це в самому собі, сказати собі, ось це, що в тебе вийшло, все добре, підбадьорити себе, заохотити. Але також, як я вже зазначив, дуже важливо, щоб це не залишилося на рівні самозакоханості, не залишилося на рівні гордості. Тому дуже важливо, і це те, про що ми скажемо далі, переключити увагу не тільки на себе, а переключити увагу на Бога, який дав мені це зробити, на Бога, який благословив мене, щоб я зміг чогось досягнути і так далі. Бо врешті-решт це Господь, який діє в нас. І як я не один раз думаю собі, апостол Павло, він говорить до коринтян, пише їм, каже, я, каже, більше всіх потрудився. Кажіть, бреше апостол Павло, коли він так каже? Ну, не брешеш, правильно, це ж в Біблію війшло. Значить, потрудився. Дух Святий дозволив йому так написати. А потім такий, хоча, каже, не я, а благодать Божа в мені. А де правда? Що він потрудився, чи що Божа благодать? І то правда, і то правда. Тому ми інколи хочемо все, то Господь. Буває, підходять люди, і вони дякують за якесь служіння, чи за якусь проповідь. Я усвідомлюю, ну, звісно, найпростіше так правильно, нас так вчили з дитинства, схилити голову, сказати, то все Господь. А потім думаю, пожди, ну я ж теж, то ж не Господь особисто за кафедрою стояв. Я ж там був, правильно? Якби я не готувався, то б не було цього. Одна крайність – думати тільки то Господь і знехтувати ось цю людську сторону. Інша крайність – зациклитись тільки на собі, і тоді дійсно це може привести до якогось нарцисизму, коли ти тільки добре в собі помічаєш, і цим ще й пишаєшся, ще й вихваляєшся.
і знехтувати, що це робить Господь. Але оце розумне поєднання. Я потрудився. Хоча, втім, не я, втім, Господь. Що я хочу сказати, завершуючи цю думку, друзі? Завершуючи думку, що нам треба час від часу зупинитися і порадіти тому, що ми маємо. І оцінити це, і підбадьорити, можливо, навіть самих себе. Знаєте, що я хотів би нам сказати? Дорогі українці, я зараз звучу, як Володимир Олександрович. Дорогі українці, знаєте, що я хочу всім нам сказати? І в першу чергу собі і всім нам. Ну ми ж молодці, ну що ні? Ну молодці, браті і сестри. Ну молодці. Ну дивіться, ну реально, от подумайте. Більше вже 2,5 роки триває повномасштабна війна. Якби нам сказали 24 лютого, що ми пройдемо отак ці 2,5 роки, і от зараз ми в 13 жовтня, вже 24-го року. Якби нам тоді сказали і показали все, що ми пройдемо. Слухайте, правда добре, що ми не знали наперед? Добре. Бог інколи добре, що не відкриває нам так крепко майбутнє, показує, як через тьмяне скло. Якби нам показали, ми б сказали, о, я не знаю, чи я справлюсь. Але, браття, сестри, ну справилися ж. Ну впоралися. 13 жовтня 24-го року, кажемо, до цього місця допоміг нам Господь. І ясно, що благодаттю Божою. Ну і ми трошки потрудились, правда, браття і сестри? Ми пережили і обстріли, пережили і різні стреси, і потрясіння, і переживання, що ми можемо ніколи більше, багато із нас, не повернутися додому. А хтось, можливо, пережив абсолютну втрату, і ви вже не повернетеся додому там, де ви жили. Але ви знайшли себе на новому місці. Ви зуміли справитися з цим, пустити коріння, знайти духовну сім'ю, знайти нових друзів. Тяжко було, тяжко. Непросто. Ой, це були дуже непрості 2,5 роки. Але сьогодні ми дивимося і розуміємо, це Господь, це Господь. Але через нас. Разом, один із одним, кожний зокрема, і разом з Господом ми пройшли цей час. І, звичайно, я хотів би подякувати, переходячи вже далі, я хотів би подякувати нашим військовим. Бо якщо ми цивільним людям кажемо, що ми молодці, наші військові неймовірно більшу кількість раз молодці, бо це за їхніми спинами, це завдяки їхній жертві. Я скажу більше, сім'ї військових, спасибі вам. Спасибі за те, що ви закриваєте нас собою. Спасибі сім'ям за те, що розділяють цей тягар. Спасибі за жертовність, посвячення. Щиро дякуємо. Давайте ми подякуємо оплесками. Спасибі величезне. Спасибі. Спасибі. Ми цінуємо, ми молимося, ми дякуємо. І так ми плавно переходимо до наступної думки. Подякувавши собі, дуже важливо подякувати іншим. Подякувати іншим. Ви знаєте, чи ми все сказали? Чи ми все, що ми мали сказати собі, сказали? Чи ми достатньо підбадьорили себе, чи тільки себе ганимо, чи тільки себе докоряємо, чи тільки себе, можливо, ще більше і більше своїми помилками заганяємо в депресію, не помічаючи доброго, що Бог вже зробив в нашому житті? Але чи ми все сказали іншим людям? Чи ми всі добрі слова сказали рідним? Чи ми всі добрі слова сказали близьким? Чи ми всі добрі слова сказали своїм друзям, своїм знайомим, чоловікам, дружинам, батькам? Часто лише на похоронах ти бачиш, що в людей було що більше сказати, і вони жалкують, що вже ніколи не зможуть сказати це обличчям до обличчя. Вже, можливо, тільки колись, коли зустрінуся в вічності. Чи всі добрі слова ми сказали своїм дітям? Можливо, своїм внукам? Чи достатньо ми подякували тим людям, які є поруч із нами? Послання до євреїв, 10 розділ, 24 вірш говорить: «Будьмо уважні один до одного, заохочуємо до любові і добрих діл». Я дослідив цей текст в оригіналі. Оце слово «будьте уважні» в грецькій мові буквально означає помічати, розуміти, обдумувати, обмірковувати. Тобто, будь уважний, відшукуй в інших людях щось добре, щоб заохочувати їх до любові і добрих діл. Чи ми помічаємо ці речі? А коли помічаємо, чи ми говоримо? Знаєте, що я побачив? Що ми, українці, ми інколи думаємо про людей краще, ніж це їм говоримо. Ми подумаємо про людину. Ну, щоб підійти, сказати. Знаєте, є два моменти. Перший, ой, якось мені незручно, а другий, та ну, ще возгордиться. Серйозно. Знаєте, я зразу скажу, браття і сестри, не переживайте за чужу гордість, то не ваша проблема. Ваша проблема, якщо ви бачите щось добре, скажіть. От просто принцип. Колись я почув цей принцип в одного пастора, він мені дуже допоміг. Можеш сказати щось добре? Скажи. От можеш, бачиш щось? Скажи. Ну чого ти мовчиш?
Може, це людині зараз потрібно. Я зізнаюсь, я часто, коли їжджу в дорозі, як правило, формую собі на дорогу список проповідей, які я хочу послухати. Тому що я проповідник, але, як хтось сказав, перестав вчитися, перестань учити. Я постійно сам розвиваюся, шукаю, слухаю, думаю. І буває так, я послухав чиюсь проповідь, і вона мене благословила. Така думка приходить, написати цій людині чи не написати? Думаю, напишу, якщо особисто знаю. А може воно йому й не треба, ще подумає, о, написав, чого він мені написав. Але знаєте, що цікаво? Буває, що ти пишеш, і ще жодного разу ніхто мені не відповів, на що ти мені написав. Але багато разів мені відповідали. Буквально останній раз вчора я одному своєму товаришу, пастору іншої церкви, написав, я слухав дорозі твою проповідь. Вона мене торкнулась і благословила, дякую. І він мені відповів. Він каже, знаєш, в мене зараз дуже важкий період. Твої слова такі вчасні, вони так мені потрібні. Ми ніколи не здогадаємося, що це значить для цієї людини. А тим більше, коли ці люди поруч із нами, і вони десь очікують, що ми дамо їм цей зворотній зв'язок. Американський баскетбольний тренер Джон Вуден, він навчав своїх спортсменів в команді, каже, якщо тобі дали пас, і ти з того пасу закинув м'яч у корзину, обов'язково оглянися і побач, глянь в очі тому гравцеві, який віддав цей пас на тебе, і покажи йому «дякую». А хтось із команди питає, каже, а як він в цей момент не буде на мене дивитися? А Буден говорить, ні-ні, він буде на тебе дивитися. Якщо він дав тобі пас, він буде на тебе дивитися. Він буде чекати цей зворотній зв'язок. Але ми якось думаємо, що це ніяково, якось неудобно. Мене недавно Бог провчив. Минулому році, коли в мене була поїздка по служінню в Сполучені Штати, я був в одній дуже великій американській церкві, я зайшов на служіння, коли вже воно почалося буквально декілька хвилин, трошки припізнився, і одна темношкіра жіночка, вона стояла в групі порядку, вона помогла мені знайти місце. Вона показала мені, де можна стати, і сама стояла з краю біля мене. Це було її місце, вона оглядала зал і шукала, може комусь треба якась допомога. І якраз було прославлення, співали люди. Вона стоїть біля мене, і я чую, як вона співає. Я думаю, слухайте, та її місце не тут біля мене, її місце на сцені. В неї такий голос. Правда, ну просто Вітні Х'юстон, яка стоїть біля мене. Співає прекрасно. Закінчується прославлення. І я, як будь-який нормальний українець, подумав, що вона гарно співає, і собі сів. А вона обертається до мене і каже, я тільки що слухала, як ви співаєте, ви так гарно співаєте. Я стою і думаю, сижу верніше і думаю, ну от як так? Вона співає в 10 разів краще за мене. Я поскромнічав сказати їй комплімент. А я співаю багато гірше за неї. Ну, вона почула, що я десь там пару разів в ноти попав, і вже мені зробила комплімент. Браті і сестри, нам потрібно випрацювати в собі цю звичку. Помічати добре в інших людях. І можеш сказати, обов'язково скажи. Знаєте, сьогодні не лише День подяки. Сьогодні Міжнародний день вдячності пасторам. Я хотів би сказати слова вдячності усім нашим пасторам, усім, хто несе пасторське служіння, всіх рівнів, пастора помісних церков, пастора регіонів, районів, пастора наші, найважливіші, я сказав би, пастора, хоча ми їх не називаємо пасторами, а називаємо деяконами, але це, по суті, пасторське служіння, лідери наших домашніх груп, наші деякони дорогі. Спасибі величезне. Я часто жартую, що пастором будь непогано, аби не ті люди. Один пастор каже, мене, коли ставили на пасторство, то сказали, що це буде прогулянка по парку. Тільки не попередили, що то буде парк юрського періоду. А так, каже, все правду сказали. Люди непрості. З людьми буває складно. Але я дякую вам. Ви прислухалися до поклику Божого. І коли Христос запитав вас, чи любиш мене, ото як з апостолом Петром, ви сказали, люблю. Ви відкрили своє серце і прислухались до того, що Він сказав вам далі, паси овець моїх. Хай Господь рясно вас дасть. Браті і сестри, чи можу я трошки проявити нескромність, бо я сам пастор, і попросити кожного з нас бути вдячними своїм пасторам, правда? Чи можемо ми віддати Богові славу за наших пасторів? Напишіть сьогодні, підійдіть, напишіть своїм батькам. Можливо, ви захочете написати добрі слова своїм шкільній вчительці, можливо, своєму лікарю. Просто написати, у нас в церкві сьогодні день подяки. Я хочу сказати вам спасибі. Скажіть вдякую тим людям, до кого Бог побудить ваше серце. Подякуйте своїм служителям також. Це дуже важливо, коли ми плекаємо цю атмосферу вдячності. Я хотів би також привітати і подякувати, бо вчора був день капеланів. І це служителі, які
несуть Боже Слово вже поза межами церкви. Штатні капелани у війську, капелани-волонтери, які приїжджають, відвідують, допомагають. Дорогі капелани, я знаю, що в цьому залі ви є. Спасибі вам величезне. Ми дякуємо. Ми цінуємо це як церква. І я знаю, я бачив ці очі, я знаю, як по-особливому це цінують хлопці, які отримують допомогу, які отримують молитву. Хлопці, дівчата, наші люди, які зараз знаходяться в лавах Збройних сил. Величезне спасибі. Ви знаєте, недавно мене брала інтерв'ю. Є ще одна річ, про яку я хочу сказати. Недавно мене брала інтерв'ю, і одна людина з-за кордону говорить: скажи, будь ласка, а вам достатньо допомагають з-за кордону чи ні, от українцям? Давайте чесно, отак чесно. Забувши, що в нас зараз вімкнута камера, дуже чесно. Як ви думаєте, браття, сестри, нам достатньо за кордон допомагає чи недостатньо? Чесно. Правда, могли б більше. Ото як в дитинстві, дайте ще. Могли б більше. Ми ж знаємо це. І ми розуміємо, що могли б і більше. Казав один чоловік, і не збідніли би. Вони допомагають багато. Разом з тим ми розуміємо, що могли б більше. Але на чому ми будемо концентрувати нашу увагу? На тому, що за кордон допомагає нам не так, як би нам хотілося, чи на тому, що вони все-таки нам допомагають? Бо якби не за кордон, ми розуміємо, що було б із державним бюджетом, що було б на фронті і так далі. І знаєте, коли мені поставили це запитання, я сказав відверто. Я сказав, я дуже переживаю. То, що ми переможемо, я не переживаю, бо я знаю, що ми переможемо. Внутрішньо. Бог не може бути осміяний. Давид має перемогти Голіафа, браття, сестри. І коли Голіаф стоїть проти Давида, то завжди є цей вибір. Дивитися на великого Голіафа і думати, він же такий великий, він мене знищить. А можна подивитися на нього і сказати, він такий великий, в нього ж невозможно не попасти, розумієте? Як не кинь, то попадеш. Тобто в мене немає сумнівів, що Бог дарує нам перемогу. Що в цій жорстокій, несправедливій, беззаконній війні Бог на стороні слабшого. В мене немає в цьому сумніву. Важкою ціною, але я впевнений, що так буде. Знаєте, в чому в мене є переживання? У мене є переживання, що коли ми переможемо, щоб ми не залишились невдячними. Щоб ми не стали, як зазначив один політолог, нацією ображених переможців. Ми перемогли, але потім ми почнемо згадувати, ага, там ви нам не додали, а там то. Давайте цінувати то, що є. Колись пастор Пилип казав про одну людину в нашій церкві, каже, він такий вдячний. Навіть, каже, як йому на територію занесуть 2 цеглини, а винесуть 4, він все одно подякує за тих 2, що принесли. Я так собі зауважу це і думаю, 2 ж то принесли. Ясно, я жартую, звісно. Але давайте цінувати абсолютно все. Я хотів би сказати, я не знаю, скільки це зможуть почути наші закордонні друзі, партнери, церкви, які з нами співпрацюють, місії, фонди, організації, які нам допомагають, наші спонсори. Величезне спасибі, ми цінуємо. Ми вдячні, дякуємо вам. Ці аплодисменти во ім'я Господа для вас. І врешті, друзі, останнє. Подякуйте собі. В якому сенсі? Не в сенсі гордості, а в сенсі просто, якщо є щось добре, цінуйте це. Подякуйте іншим людям. Скажіть, напишіть, підійдіть. Але найголовніше, нам потрібно дякувати Богу. Подякуйте Богові. Ви скажете, ми дякуємо, ми молимося, ми звертаємося до Господа. Але сьогодні особливий день, коли ми можемо зробити це в особливій пошані і благоговінні. Ми робимо це в нормі кожного дня. Але сьогодні ми робимо це особливо, бо ми присвячуємо цьому ціле служіння, щоб просто проаналізувати і подумати, як багато він нам дав, як багато він для нас зробив. Навіть той факт, що під час війни усі ми маємо хліб і до хліба, правда? Це велике благо. Ми сьогодні бачили, як у виставі Ісус умножав хліби. Я ні разу не бачив, щоб хліби умножалися буквально так, як це було в біблійні часи. Але для мене чудо, що ж за ці 2,5 роки я ні разу не мав проблеми з матеріальними питаннями. І Бог попіклувався. Це чудо. Це справжнє чудо. Ми бачили у цій виставі жінку, яка стікала кров'ю. І коли вона доторкнулася до Христа, це джерело крові, те, що виснажувало її, те, що знищувало її здоров'я, її життя, було зцілено. Скільки людей сьогодні душевно стікають кров'ю? Я зізнаюся, я думаю, ви напевно, теж це саме проходили, що за цей час нам не один раз було важко душевно і таке враження, що твоя душа кровоточила. Коли ти дивився новини, коли ти бачив деякі речі своїми очима,
коли ти чув історії. Ще півроку назад робили опитування, і за опитуванням 78% українців сказали, що вони знають когось, хто загинув. Я думаю, що за ці півроку 100% знають. Кожен з нас знає когось, хто загинув. Це все боляче. Але правда, ці 2,5 роки, коли ми приходили до Ісуса, кожен раз торкалися Його, неначе та жінка. Ці рани потихеньку починали загоюватися. Він знає, як втішати. Він знає, як витирати сльози. Він Бог, який з нами не тільки на зелених пасовисках і біля тихої води. Він Бог, який з нами в долині смертної тіні. І Він завжди залишається поруч. Ми бачили в цій виставі, і, напевно, те, що мене зворушило найбільше, як кричали ці прокажені браті і сестри. Тут нами є медики, я не знаю, чи в якійсь палаті, чи в якомусь відділенні так от кричать, як вони тут грали. Серце просто розривалося. Мені здавалося, що коли я слухав ці крики, то я сам, наче воно мені боліло. Але в реальності, скількох з нас, коли ми дійсно кричали від болю, Господь зцілив, правда? Господь явив своє чудо. І ми знаємо, що це таке. Той прокажений у виставі, він підскакував і радів, що Господь його зцілив. Але ти знаєш, що це таке, коли ти був у безвиході, коли тобі здавалося, що все, що поставлено крапку, але потім приходив Бог. І хтось каже, він любить перетворювати крапки на кома. А я кажу, ні-ні, він любить перетворювати крапки на знаки оклику. І він поставив там знак оклику в твоєму і моєму житті. Нам є за що дякувати Бога. Але найбільше, нам є за що дякувати Бога, бо ніхто, окрім Нього, не взяв на себе тягар наших гріхів. Він прийшов у цей світ, став одним із нас, щоб розділити нашу біль, розділити наші страждання, розділити наші хвороби, але врешті-решт, в кінці своєї життєвої історії, сам не зробивши жодного гріха, невинний, святий, померти за нас на хресті. І це найбільша вдячність. За ті руки, які були пробиті цвяхами, за ноги, які були пронзені і пробиті залізом до Христа, за тіло, яке було пошматоване, не за те, що зробив щось він погано, а за те, що ми з вами думали, говорили чи робили в нашому житті. І в одному із псалмів цар Давид пророчим чином він проголошує запитання. Він каже в 116-му псалмі, чим я віддячу Господові за все добро, яке він мені дає? І каже, я чашу спасіння прийму і прикличу Господнє ім'я. Господи, як ми можемо тобі подякувати за твоє спасіння? Знаєте, найкращий спосіб – прийняти його. Уявіть собі, що ви в пустелі, ви заблукали, пече сонце, розпечена земля під ногами, губи пересохли, хочеться хоча б трішечки води. І раптом рятувальна експедиція, яка прийшла туди за вами, вона десь з'являється на горизонті, і вам здається, що то міраж, але чим далі проходить секунду за секундою, ці люди стоять все ближче, ближче і ближче, вони піднімають вас із цього розпеченого піска і дають вам чашку води. Скажіть, будь ласка, яка розумна людина, коли тобі дають чашку води, а це те, чого ти прагнеш, це те, чого ти потребуєш зараз найбільше, це те, від чого залежить питання просто життя і смерті. Яка людина, хто із нас, він скаже, мені це не потрібно. Ось про що говорить цар Давид, коли він каже, чашу спасіння прийму. Я усвідомлюю, я потребую цього. Моя душа усвідомлює, мені потрібно прощення моїх гріхів. І я усвідомлюю, я не можу спасти себе сам, мені треба, щоб мене хтось спас. Ісус вже помер за нас на хресті, тепер від нас залежить тільки одне – прийняти це і сказати, Господи, я каюсь. Або інший приклад. Уявіть собі, що ми опинилися в приміщенні, яке впало, не знаю, від вибуху чи від потрапляння ракети. І як сьогодні багато наших співвітчизників потрапляють у пастку, опинившись під завалами. Я не один раз проєктував це в своєму розумі. А що, якби я був на тому місці? Так, як це буває сьогодні по всій території нашої країни. І ось прильот, і ти опиняєшся під завалами. Як би я хотів, як би я ждав, щоб хтось мене шукав на горі? Щоб ці люди не забули, що я там. Щоб вони добралися туди до мене. І щоб, коли вони до мене доберуться, вони мене звідти витягнули. Бо я розумію, коли тебе накрило уламками бетонних плит, ти сам не виберешся. Щось подібне з гріхом. Коли ми в
гріху, ми не можемо розрадити самі собі, ми не можемо спасти себе самі, ми страждаємо від цього, ми мучимося, але ми розуміємо, ми не маємо можливості себе врятувати. Тільки той, хто згори, може опуститися туди до нас. Що й зробив Ісус? Опуститися до нас, дати нам руку. Якою найвищою мірою безглуздя буде, коли Ісус каже, ось я хочу тебе простити, я хочу тебе врятувати, я хочу тебе витягнути звідси. Сказати, ні, мені не треба. Найкраща вдячність, яку ми можемо дати Богові, це сказати, Господь, я приймаю те, що ти мені даєш. Що від мене залежить, Господи? Сказати, я каюсь, довіритися тобі, прийняти те, що ти для мене зробив, Господи. Одного разу ти прийшов у цей світ і сказав, ось я. А я тепер хочу сказати, ось я. Дайте ми зараз встанемо перед його обличчям. Я хотів би сьогодні звернутися до тих людей, які, можливо, сьогодні прийшли в перший раз у нас на богослужіння. А може ви не в перший раз, але ви ще жодного разу не каялися перед Богом. А може ви вже каялися, але ви десь відійшли від Бога. Я хотів би звернутися до вас і запросити вас до цієї важливої молитви. Я знаю, що сьогодні на цьому місці Бог торкається вашого серця і стукає до вас. Від нас залежить тільки одне. Відгукнемося ми на цей поклик чи ні. Він закликає нас, щоб ми покаялися. Але від нас залежить одне, погодимося ми чи ні. І я хотів би сьогодні звернутися до людей, яким набрид гріх, яким набридло беззаконня, і які хочуть, щоб в житті все помінялося, і серце очистилося, і було можливість почати все з чистої сторінки, прийняти в серце мир, прийняти новий старт, прийняти оце очищення, коли ти знаєш, що тягарі з душі знято. Крок до цього тільки один – покаяння. Я хочу запросити, де б ви не були зараз в цьому залі, що це стосується вас, це торкається вас, будь ласка, залиште своє місце, я хочу за вас помолитися, пройдіть сюди наперед, і ми будемо молитися за вас. Якщо ви на балконі, залиште балкон, проходьте, будь ласка, наперед. Якщо ви під балконами, залишайте своє місце, проходьте, будь ласка, сюди. Ми вітаємо, давайте ми почнемо аплодувати. Чого серця Бог сьогодні торкається? Ви б хотіли покаятися перед ним і звернутися до нього, прийняти те, що він пропонує вам, проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка, не залиштеся на своєму місці, не посоромтеся. Це важливий момент, це момент вибору, це момент вашого особистого рішення. Ідіть до Ісуса Христа. Я кличу вас сьогодні не в церкву, в яку церкву ходити, людина приймає рішення сама. Я кличу вас до Ісуса, бо Ісус Христос зробив для нашого спасіння те, чого ми не могли зробити для себе самі. Ісус Христос зробив для нашого спасіння те, без чого ми всі приречені. Ісус Христос хоче нас простити. Проходьте, будь ласка. Я знаю, що ще є люди, які йдуть. Давайте ми будемо аплодувати. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Я знаю, що, можливо, ви прийшли сьогодні на виставу, я розумію, і ми бачили цей прекрасний спектакль. Але вся ця вистава і взагалі все це служіння, воно, напевне, не матиме такого глибокого і справжнього сенсу, якщо ми сьогодні втратимо найважливіше. Коли Бог стукав до твого серця, коли Бог торкався тебе, але ти сказав, ні, не зараз, а може потім. Я хотів би сказати, цей день він більше ніколи не повториться. Цей час він більше ніколи не вернеться до нас знову. Цей день – це можливість, це шанс. Ми не знаємо, що буде завтра, а тим більше не знаємо, що буде через місяць чи через рік. Але сьогодні, якщо Бог торкається твого серця, не залишся. Ми будемо вже починати молитву, але прийми спасіння, яке пропонує тобі Христос. Ото як чашку води у пустелі, як простягнуту руку під завал, іди до Ісуса. Іди до Ісуса. Іди до Ісуса. Іди до Ісуса Христа. Іди до Ісуса Христа. Давайте, друзі, ми помолимося з вами. Я хотів би попросити, щоб ми могли просто закрити очі і від всього свого серця сказати Богові. Я тільки проговорю ці слова, а ви повторіть їх, будь ласка, зі мною. Але від всього свого серця давайте ми скажемо йому особисто. Небесний Отець, я каюся в своїх гріхах і прошу прости мене. Очисти моє серце. Зміни моє життя. Бо сьогодні я відрікаюся від диявола, від гріха, від проклять і приймаю твоє прощення.
Ісус Христос, Ти мій Господь і мій Спаситель. Амінь. Ми помолимося за вас. Господь, ми молимося за тих людей, які сьогодні пройшли сюди наперед на цю молитву. І ми просимо, Боже, благослови, прости, помилуй, покрий благодаттю Твоєю і поведи далі в житті. Ми сьогодні благословляємо їх, їхні сім'ї, їхнє здоров'я, кожну сферу їхнього життя. Ми просимо, Боже, хай сьогоднішньої молитви почнеться нова сторінка. Благословляємо, благословляємо, благословляємо. Друзі, ці оплески для вас. Ми радіємо вашому рішенню. Слава Богу за ваше рішення і ваш вибір звернутися до Ісуса. Я хочу сказати буквально декілька слів для вас. Щойно ви покаялися, це означає, що Бог вас простив. Все, чиста сторінка, чисте серце. Але тепер є вибір, а що ви зробите далі з цим прощенням? І моє прохання до вас. Дайте Богові шанс поміняти ваше життя. Яким чином? Розмовляйте з Богом в молитві. Отак просто, щиро, як би ви говорили з найріднішою людиною. Читайте Євангелія. Сьогодні ми вам подаруємо нові заповіти. Почніть читати потрошку. Стільки, скільки ви зрозуміли, або стільки, скільки от ваша душа відчуває, що ви б хотіли прочитати. То як хліб. Скільки треба хліба їсти, щоб наїстися? Читайте. І дуже важливо, щоб поруч були ті, хто вас на цьому шляху підтримує. Ми не закликаємо вас, щоб ви були тільки в нашій церкві, але якщо ви захочете йти за Богом, ми будемо дуже раді, як церква вам допомогти. Тому ми вас благословляємо. І під наші оплески я хотів би вас попросити, пройдіть, будь ласка, зараз в фоє, ми хочемо там зробити вам подаруночки. Проходьте, будь ласка, ми вам аплодуємо і хочемо познайомитися з вами, зробити вам приємно, ще раз помолитися за вас. Хай ім'я Господнє буде благословене. Ми помолимося також ще однією молитвою, друзі. Ми подякуємо Господу за хліб, за всі матеріальні благословення, за Боже Слово, яке є хлібом духовним. Подякуємо Господу за Його спасіння, яке символізує чаша з соком. Подякуємо Господу за ті благословення, на які, можливо, ми навіть не звертаємо уваги, але вони дуже цінні. От, наприклад, як вода. Давайте ми просто зараз, наступні декілька хвилин, ми глибоко помолимося і почнемо перераховувати те, що зараз буде приходити нам на серце, на розум, за що ми говоримо йому сьогодні дякую. Ми дякуємо тобі, Господь. Ми дякуємо тобі. Боже, ми дякуємо тобі, в першу чергу, за матеріальні благословення. Благословення, які ти щедро посилаєш нам. Дякуємо тобі за врожай. Дякуємо тобі, Господь, за хліб і до хліба на наших столах. Дякуємо тобі за наші роботи, пенсії, соціальні виплати, за бізнес, за прибутки. Дякуємо тобі, наш Господь. Ми визнаємо, це не наша рука, це ти вирішив нас благословити. І ми дякуємо тобі, що ти піклуєшся про нас, що ти даєш нам все це. Господи, дякуємо тобі, що сонце сяє над головою і дощ падає з неба, зрошуючи нашу землю. Дякуємо тобі, наш Ісус. Ми дякуємо тобі за духовні благословення, Господи, за благословення, які ти посилаєш в наше життя через церкву, через стосунки з тобою. Дякуємо тобі за наше спасіння, за хрещення духом, Господь, за те, що ми маємо цю радість у спілкуванні з тобою, за те, що кожного разу, коли піднімаємо очі до неба, то знаємо, що ти чуєш нас і ти завжди з нами. Дякуємо тобі за нашу церкву, за братів і сестер, за служителів, за пасторів. Дякуємо тобі, Господь, за те, що ми не одні на цій життєвій дорозі, за кожну людину, яка розділяє з нами наш шлях, за наші родини, батьків, за наших дітей, в когось внуків, чоловіків, дружин, друзів. Дякуємо, Господи. Дякуємо, наш Отець. Ми просто дякуємо тобі, ми усвідомлюємо, що все від тебе і все тобою, все заради тебе. Це непростий час, ми дякуємо тобі окремо за військових, ми дякуємо тобі за наші збройні сили, які боронять і захищають нашу землю. Дякуємо. Ми просимо про твоє божественне воздаяння і благословіння. Ми просимо, Господь, про твій вихід із цієї війни, про справедливий мир і перемогу, яку ти пошлеш із неба, навіть там, де людям це здається неможливим. І ми і за це тебе наперед дякуємо. Дякуємо тебе за Україну, за землю, на якій ми можемо вільно молитися. За землю, де ми можемо вірити, так як нам говорить наша совість. Дякуємо тобі, Господь, за те, що ми живемо, і ти визначив нас бути учасниками саме цього періоду, цього часу. Господи, ми дякуємо тобі. Ми дякуємо тобі, Господь, навіть за те, що, проходячи важкі часи, труднощі, ти обертаєш зло на добро.
Ти використовуєш труднощі, щоб закалити нас і змінити нас. І це теж Твоя рука. І ми сьогодні дякуємо, Господь, найбільше за Твого Сина Ісуса, за пролиту на хресті кров, за неймовірне чудо Воскресіння і за Духа Святого, який завжди із нами. Сьогодні, Господи, на цьому місці, в Твоїй церкві, на цій землі, хай до неба підніметься слава від нас, як від Твого народу, з українського краю, до святих небес, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вся слава нашому Господу, браті і сестри. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.